На вітрині продавчині одного з хмельницьких ринків Лариси Порохненко – різні крупи. Їх, у неї розповіла, здебільшого купують люди старшого віку. Їм вартість зернових нині, каже, б'є по гаманцю. Люди, звісно, обіжаються, тому що все одно пенсіонери мають маленьку пенсію, їм важко. А молодь, вона більше йде, скуповлюється по супермаркетах, вони на це не обращають увагу, вони біжать туди. А тут більш ходить такий пенсіонний возраст, вони, для них це важко. Це для них, для всього світу, звісно, важко. За словами Лариси Порохненко, ціни на крупи різняться. Гречка подешевшала. Ну, риси, в принципі, стоять на такій, на одній пластинці, що вони не рухаються. Стабільність. Ячмінки, отакі крупи більш-менш доступніше. Продавчиня говорить, якої вартості будуть крупи, сама не вирішує. Сюди нам прийшли, нам дали товар, ми таку ціну поставили і все. Я продавець, я ж не бізнесмен, я просто продавець. Якщо вони купили дорожче, то вони ставлять і на ринку дорожче. Якщо вони купили дешевше, значить і вони ставлять дешевшу ціну. Що впливає на ціноутворення круп, розповіла завідувачка сектору контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олена Сологуб-Лисенко. Дуже великий і значний вплив має це війна. Це бойові дії на території України і курс валют, а і також перервані логістичні ланцюжки постачання. Ціни продовольства у світі також зростають, і це все має свій вплив на ціноутворення. За словами Олени Сологуб-Лисенко, нині в області спостерігається тенденція до здешевлення крупи гречаної. На 24 лютого ціна складала в середньому по Хмельницькій області в межах 42 гривень за кілограм, то наразі вона складає 87 гривень за кілограм. До серпня місяця ціна на крупи була дещо вища, вона сягала 100 гривень середня ціна. А наразі ціни зменшуються. Хмельничани розповіли, як ставляться до нинішніх цін на крупи. Гречану крупу кілограм беру. Ну, слава Богу, я працюючий пенсіонер, можу собі дозволити дещо. Я кожен день щось беру про запас, тому що попереду непростий час. Я беру всі крупи, ну, по кілограму беру. Да? От і пшено, і ріс, і гречку, і ячку. Дороже стало, всі крупи стали. Гречка, так, да, подешевела. Це новий урожай, кажуть, поэтому. Це естественний процес по вартості, то, що дорожає, та я реагую абсолютно адекватно на це. Так, да, заметно, звісно, що дорожає. Що-то дешевеє, що-то дорожає. В принципі, як для воєнного часу, я вважаю, що це нормальний процес. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.